Доброго дня, вітаю на своєму каналі. Хочу показати, нарешті прийшла посилка з фундуком. Завозили з Польщі. Так, це у нас три сорта. Каталонський, барселонський, халє. Так ось упаковані. Зараз розпакую, покажу кореневу систему. Так, сьогодні у нас 19 листопада. Погода, до речі, теж така дощова. Тому все буде гаразд про посадки. Ось такий вигляд без пакування. Листя ще не опало. Добре, продовжуємо розпаковувати. Так, розпакували. Дивимося. Це сорт каталонський. Я так передивився в усіх саджанцях коренева система. В принципі, дуже гарна. Сорт Гале. Навіть видно, що відводками робилось. Так. І сорт барселонський. Такий ми почекаємо. Також коренева система. Так, все добре. Буду проводити посадку. До зустрічі.